криза в країні значно вплинула не тільки на гаманці українців, а й на настрої громадян. Люди скаржаться на безгрошів'я, низький рівень життя та вимагають у влади змін. Зокрема, про це жителі Великого Ходачкова розповіли нашим журналістам. Хвилює, насамперед, що ми були здорові. Бо маємо діти, маємо внуки, маємо вже правнуки. Щоб хоч у ній було якось інакше жити далі. А ми ще так же наробили в тим полотці. І за що? За тут є ще чупенції. І ніхто і так слухає по тим телевізорі, чи вже буде кулето ліпше, чи буде. А тут ніякого. Тисячку візьмеш обслуги, даш обслугу тую, всю ту світло, ту газ, і приходить, чи лишаєш, і що? Нічого. Та як. А чим живе село? Які тут новини, проблеми? Ну, та чим живе село? Ой, городи мають, вже коров навіть люди не мають. Вже так корови. На вулиці тримають вже корову. Та на вулиці. А чого? Та бо не виплачує ще, нема кому вже. Молоді не хочуть, немає, а старі не годні. Поля нам забрали, колгоспу вже нема. А в магазині навколо все з горівку. Кругом горілка. Кобито, або ту горівку надаю, щоб ще раз була така задорога, а як ні, то на її скасують. Найбуде ще в одній магазині, або що? Та то страшні люди, то не відтримана година з ту горівку. Не відтримана. Та то таке все дороге, то ми пропадаємо, то крупи нема за що купити. Та я ще віддаю гроші за операцію, бо я заплатила в Чернівцях 45 тисяч за ногу. Одну, а другу то мало, там 15 ще платила, бо я вже 7 років чи 8 на другу мала, на то глоби. О, а тепер то ми не маємо права що купити, люди добрі, а то й олій, а того решту все, то ціна та страшна. Та я не знаю, хто ці ціни такі підвищив, люди. Ми надіялися, що може нам зміниться життя наше. Та ж люди віддали своє життя. Високопосадовці хвалилися там, що ми все зробимо за те. Тільки дійшли до того, дійшли, забули за нас. Тільки їм треба, щоб їм інші держави давали допомогу. А тут вони говорять нам одне, а ми бачимо, що роблять зовсім. Зовсім роблять не те, що вони говорять. Говорять гарно. І хто не розуміє, може думає, що то правда. Ми бачимо, що чомусь ми так думаємо, що не дуже велике зацікавлення є в тому, щоб там щось поміняти в високопосадовців. Люди гинуть, люди життя своє віддають. І бачимо, що по тюрми таких людей сажають. І приписують їм те, що вони не... Чому вони не винні? І роблять їх винуватими, а тих, що насправді винуваті, вони дають, відкупляються, дають виплати, гроші дають, зразу тікають в лікарню, тоді їх треба за границями лікувати, тікають там, чомусь не хочуть нас лікуватися, тікають. І щось не бачимо, щоб то можна було мирним способом змінити.